відповіли перемогою. Обіграти суперників на рідному майданчику подолянам було принципово. На момент зустрічі лідери перебували на 8-й позиції в турнірній таблиці змагань. Івано-Франківський епіцентр К-10 посідав 6-те місце. Попередня зустріч цих команд у першому колі чемпіонату закінчилася для хмельничан поразкою. У 12-му турі спортлідер 2 хотів реабілітуватися. І це нашим футзалістам вдалося, хоча спочатку матчу про це не йшлося. Шанс першими поцілити у ворота супернику мав епіцентр К-10. Та захист лідерів не дав можливості реалізувати спроби івано-франківців забити гол. Поцілити м'ячем у сітку одразу не вдалося й хмельничанам. У кінці першого тайму на табло зберігалися нулі. На початку другої частини матчу ситуація не змінилася. Нульова стабільність, очевидно, набридла гравцям, вони активізувалися і пішли в наступ. Перший гол глядачам подарував спортлідер 2. Не забарилася команда ще одним влучанням. На 35-й хвилині на рахунку лідерів було вже 4 гола. Франківців такий поворот подій відверто не влаштовував. Незважаючи на значну перевагу хмельничан у рахунку, вони таки спробували відігратися. На 37-й хвилині м'яч уже був у воротах лідерів, та це лише спровокувало господарів матчу на ще одне влучання. І шостим голом наших гравців не склалося. Зустріч закінчилася з рахунком 5-1 на користь спортлідера 2. Завдяки цій перемозі наша команда піднялася на 5-ту позицію в турнірній таблиці вітчизняних змагань. У наступному матчі лідери зіграють з командою «Юні Ламан» із Одеської області.